Топ-10 найкрінжовіших інтерв'ю українського ютубу. Привіт-привіт, ну що, сумували за мною? Тому що я за вами сумував, але я повернувся. Не хочеться нікого ображати, але інтерв'ю, які дійсно визивають в тебе якийсь стан іспанського сорому. Тож, на 10-му місці в нас поява Мелавіна на шоу «Мекну, питайте». Я оце от все ото роблю. Угу. І що мені робити? І тут справа навіть не в тому, про що вони говорили, чи що вони пили в кадрі, а в тому, що Мелавін, який бореться за толерантність, іде до людини, яка випуск тому оскандалила з порівняннями зовнішності оцінки людей. Ну просто знаючи Мелавіна, він буває категоричним. А тут він просто іде зніматися в шоу до людини, яка його колись в 2018 році токсично... Ну, гадила. Ну, як це сказати? Коротше, токсично жартувала. Ту, зробимо йому образ термінатора з жидким глазом. І продюсер такий. Ну, якщо Мелавін хотів розказати про права, рівність, толерантність і ЛГБТ, він міг піти до більш конкретнішої інтерв'юерши, яка дійсно підтримує це Аліна Доротюк. Тому що саме її інтерв'ю опинилося на 9-му місці, а саме інтерв'ю Юрія Горбунова. Чому Юрій Горбунов в цьому інтерв'ю був максимальний крінж? Тому що Юрій Горбунов не вміє відлічати телебачення від Ютубу, тому що на Ютубі все-таки у нас про щирість. Я нагадаю, що тоді був скандал про славнозвісний фільм, який так і не вийшов, тому що Юрію Горбунову так і не виділили гроші, тому що люди ого-го. Відбулося викривлення і інформації, і всього, що люди почули, тому що люди вхопилися за неперевірену інформацію, ніхто не перевірив, ніхто не читав сценарій. Ну і коли Аліна Доротюк почала задавати йому прямі питання, що почав робити Горбунов? Уникати їх, розповідаючи взагалі якісь нісенітниці. І при тому, що ще й наголошував, боже, який я правильний, замилюючи людям очі і вушка. Аліні Доротюк в цей момент просто доводиться робити, ну, певний покерфейс, типу, боже, думаю, бідна Аліна. 8-е місце. Королева ночі Оля Полякова у Гордона. Да, я не їм Філадельфію, що ж ви не предупреді, отак от не їм. Це інтерв'ю було зроблене в такому компліментарному, я б назвав навіть в кумовському стилі. Кожен один одного не нахвалить. Дмитро, ти ахуєнний, Оля, ти пиздата і так далі. І раз, і два, а пошлі поїмо, а давай вип'ємо. Мені взагалі було незрозуміло, навіщо це інтерв'ю було потрібно. Тому що, по суті, нічого нового ми не дізналися. Тому що в Олі Поляковій є така штука, що вона в 20 інтерв'ю розповідає одне й те ж саме. Якусь одну й ту саму історію, або історії, які там трішечки якось по-іншому завершуються. Бо мені все время треба, щоб мною восхищались і мене хвалили. Оля Полякова стала якась дуже занадто агресивна. Тому що в інтерв'ю у Гордона вона почала оскорбляти колег по цеху. От я зняла кліп оцей з Аланом Бадоєвим. Я приходжу на радіо, зустрічає мене така дівчинка, там вона така ведуча, вона звісна, не буду називати її ім'я, і така: ой, такий фотошоп у тебе в цьому кліпі. І я кажу: доця, а ти кліп дивилася? Ні. А що ти мене питати будеш? Я просто в шоці. Це люди не на своєму місці. Радіоведучих, потім в іншому інтерв'ю Слави Дьоміна вона вже прийшла, де музична критика. Коли ти знімаєш красиве відео з соціальною місією, де ці блогери? Де музична критика? Де критика творчості? Тому що, з одної сторони, Оля Полякова хоче якоїсь критики, а з іншого боку, вона не готова чути критику. Музична критика? Де критика творчості? Бо мені все время треба, щоб мною восхищались і мене хвалили. Чомусь вже не в першому інтерв'ю від Олі Полякової йде занадто велика агресія. Ви зі мною згодні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Натягнули вишиванки, а до цього робили російською свій контент, наживалися на сплетнях про російських, тягнули в цей інфопростір, це російське говно. Це не стосується дорослих дівчаток. В дорослих дівчатках вона веде себе максимально гармонічно, а ось саме коли йдеться мова про інтерв'ю, весь час щось спливає.
Дорогенькі мої, як каже Оля Полякова, зараз буде сьоме місце, але я нагадаю, що я продаю курс по мобільному монтажу 599 гривень. Це взагалі мінімальна ціна, але я ділюсь своїми знаннями по мобільному монтажу. Ефекти різні, а класні, круті ефекти. Потім модулі, як монтувати, нейромережі, робота зі звуком. Ви можете придбати цей курс, тому що в мене немає на каналі монетизації. Дякую всім зіркам за те, що мені кидали авторське право, що YouTube мені на 3 місяці вимкнув до монетизації. Просто самі найкращі. Тож я розпродаю свій курс по мобільному монтажу. Що потрібно зробити, якщо хочете купити та підтримати канал, так, 599 гривень. Там є посилання на донат, ви донатите цю суму, пишете нікнейм в телеграмі і отримуєте запрошення в мій персональний телеграм-канал з курсом. Але рекламна вставка буде пізніше, ну як же я без своєї любимої рекламної вставки, правильно? А зараз поставте лайк. Сьоме місце, мама малесенькі долоньки. І знову Аліна Доротюк, але тут в неї вже сидить богиня, богиня української естради, саме естради, Ірочка Федишин. Так, заспокойся, я вже бачу сльози. Ні! З її голосними ЛГБТ, як це сказати, висловлюваннями, коротше. Я вже це раз коментувала, що ЛГБТ-спільнота для мене це, я це не розумію, для мене це великий гріх, але я цих людей не засуджую, тому що це їхнє життя, і вони самі його руйнують. Якщо вам так подобається, ми всі будемо відповідати перед Богом. Я духовна людина, і я чітко знаю, що це є важкий гріх, але кожен робить висновки, ми всі різні. Ми не святі, всі грішать. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте. Це було для мене важко. Ви знаєте, є артисти, які ото хай краще співають естраду, але краще не розмовляють. Тому що то, ну от просто немає нормального менеджменту, щоб Ірочка Федишин сказала, що Ір, тут, звісно, тут не так, тут треба краще сказати так, а тут краще промовчати. От немає. От то просто можна сказати, дати пораду, не давати інтерв'ю Ірині Федишин. Все. Шосте місце. Це у нас Олександр Слобоженко у Раміни. Але тут прокрінжувався не сам Слобоженко, а сама Раміна. Почнемо з рекламної інтеграції. Давайте її подивимось. Привіт, привіт! У свої 25 років ти повен енергії, сили, багато що досягнув, і я впевнена, маєш ще великі цілі. У мене є хороший помічник для тебе. Комплекс створений для активізації роботи мозку та центральної нервової системи. Він покращує якісний нейронний зв'язок, тому тримає, генерує нові ідеї та втілює їх в життя. Дякую. Тому що її реклама, знаєте, схожа на таке «Hello, how are you?» «Hi, fantastic! And you? Coca-Colastic?» Наскільки це було неорганічно і негармонічно вся ця, всі ці рекламні інтеграції взагалі в її відео? Чому все інтерв'ю Раміна вела себе, ну, крінжувато? Тому що Олександр Слобоженко – це людина, яка піднялась з нічого до дуже великих статків. І Раміна на цьому фоні, її всі питання, її всі пози, її всі якісь посмішки, ну, вони нагадували, знаєте, таку, як би це сказати, обережно. Це виглядало, як дівчина шукає собі багатого чувака. Чисто в теорії, де дівчата можуть познайомитися з таким хлопцем, як ти, окрім Інстаграму? От з молодими підприємцями. Де знайомитись? Там вона не шукає. Типу, він розповідає там про своє дитинство, про своїх дідушок і бабушок. Я просто бачу, що вона, ну їй взагалі це не цікаво. Їй цікаво, щоб він показав їй гардероб і машини свої. І то все одно вона, ну, веде себе не як інтерв'юер, типу, вона чомусь вимкнулась там і стала такою, знаєте, дівчинкою. Слухайте, а от я вам прямо зараз скажу, що я рекламую прямо зараз свій курс, а тепер давайте і подивимося цю рекламну вставку. Привіт! Я розпродаю свій курс по мобільному монтажу. Курс по мобільному монтажу підійде для власників як і айфонів, так і андроїдів. Влітку в мене був безкоштовний марафон, в якому прийняли участь 400 людей. Після цього я анонсував курс. На той момент він коштував $150-200. А зараз мій курс буде коштувати 599 гривень. Причини розпродажі ви також знаєте. На каналі вимкнена монетизація, тож я вирішив
поєднати приємне з корисним та поділитися своїми знаннями. Але це ще не все. Якщо ви купляєте мій курс, ви отримаєте додаткові відео-туторіали з марафону. Тобто з марафону з різними ефектами буде 12 відео, а з курсу буде 7 відео, 7 модулів, 7 відео. Зараз ви бачите назви модулів. Одне відео триває близько 20 хвилин. Якщо вам цієї інформації замало, то можете детальніше ознайомитись з курсом в мене в хайлайтсах в інстаграмі. Як все-таки придбати курс? Внизу в описі під відео буде посилання на звичайний донат. Ви донатите суму курсу і пишете свій нікнейм в телеграмі. Після цього я додаю вас в персональний канал з моїм курсом. Не хвилюйтесь, якщо десь написали щось неправильно, пишіть мені в інстаграм, я все перевірю і додам вас до свого курсу. Якщо у вас є додаткові питання стосовно мого курсу, також пишіть мені в інстаграм. А в інстаграмі, там ви бачили, заходьте в ці кружочки, там в мене все розписано, що там, які модулі і так далі. Ну що, а ми йдемо на 5-те місце. Боже, в нас ще скільки крінжових інтерв'ю, скажіть. Олег Скрипка взагалі, куди б він не прийшов, він просто окрінжується. Да? Це та людина, яка нещодавно співала для росіян. Ну, ми всі пам'ятаємо цей джаз-клаб. Але перше інтерв'ю, де він окрінжувався, був стендап батл клаб. Французи з нами одружуються. Одружуються чому? Тому що ми душевні. Ми душевні і ми пластичні, ми дуже комфортні в спілкуванні, ми дуже комфортні. З нами дуже, дуже приємно і зручно спарюватися з українцями. Далі він продовжує цю тему в іншому інтерв'ю. Влащенко, де розповідає, що фемінізм і ЛГБТ, ну це якісь там хвороби. Є хвороби, епідемії і тому подібне, є фемінізм. Щоб зупинити, і є оці, ну, ЛГБТ, вся історія. Лебеді, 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 лебеді кохання. Я, можна, напишіть якийсь коментар, ну, типу, якого хуя. Четверте місце, любимка мій. Сережа Бабкін. Інтерв'ю у Слави Дьоміна. Знаєте, от Сережа Бабкін живе в якомусь своєму світі, от він щось придумав, або, я не знаю, йому щось привиділось, і він починає в це вірити. Ти дивишся людині в обличчя, ти хочеш, ну, типу, ну, можна нормально відповісти? А людина десь там. І коли, типу, Сережа Бабкіну також задають якесь пряме питання, Сережа Бабкін взагалі вигадує якийсь, знаєте, паралельний всесвіт. Третє місце. І знову у нас інтерв'ю у Раміни, але вже Світлани Лободи. По-перше, я хочу сказати тобі, що я дуже багато передивлялась твоє відео. Я готувалася до цього інтерв'ю і скажу тобі чесно, ти мені дуже подобаєшся. Мені подобається твоя сміливість, твоя відвага і те, що ти робиш, і твоя позиція. Наша любимка Світлана Лобода зі стаканчиком кави в ручках розповідає, яка вона щира українка, як вона тепер буде розмовляти українською. Ну, нагадаю, тільки в інтерв'ю у Раміни вона розмовляла українською. Яка вона бідна і нещасна, який важкий вибір їй довелося зробити. І яка вона завжди весь час була з Україною? Я ніколи не втрачала Україну. Всей цей час я приїжджала до України. Ну і звичайно, це ж також було компліментарне інтерв'ю, тому що як же ж не показати всі добрі справи, які робить Світлана Лобода. Це було б добре дивилося в цьому взагалі інтерв'ю Раміни, якби там Лобода сказала, типу, я реально там, ну, крінжанула. Але дивіться, ось я строю дім. Нема питання. Але робити вигляд, що я українка по-українськи, випускаючи зараз нові російські пісні. Тепер це інтерв'ю у Раміни виглядає ще крінжовіше, ніж воно виглядало на самому початку. Друге місце, ну от типу, люблю її. Я її щиро люблю, але інтерв'ю. Настя, вибач. Вибач. Все нормально, все добре, все добре. Це треба, все нормально. І все інтерв'ю здавалося, що також не було чітких відповідей. Типу, весь час питання про Потапа, Настя, весь час, типа, ні-ні-ні. Настя, приходячи на інтерв'ю, кажучи, що я буду самою чесною з тобою, все одно угоди вектор всього інтерв'ю на своєму ментальному здоров'ї.
Боже, я не можу, так знаєш. Боже, де дивитися з цього тіла, Боже, я не можу. І отак от і пішла ходить до тих пір, 2 години ходила. Було відчуття, що Настя десь переграє. Дуже багато різних якихось НК є. Є така, знаєте, пацанка у нас на районі. Є НК почуття, є НК пелігросу, є НК етимає ночі, є НК не можу. Підлоги. Тебе вже тіла нема. Давай отак от, знаєш? Блін, Настя, ніфіга собі. Угу, да. Типу, пора зібрати всю НК вкупу. Перше місце для вас воно зараз буде, як Ніно. Ютуб-канал, який був створений спеціально під це інтерв'ю. Якщо ви мене не можете розглядіти, то подивіться на мене крупним планом, тому що я все крупним планом можу показати. А те інтерв'ю, яке вийшло, і та людина, яка хотіла, типу, показати щось крупним планом, навпаки, загострила ситуацію проти себе. Перше місце. Саме крінжове інтерв'ю. Олег Винник на каналі «Крупним планом». Ой, знаєте, я... Чесно, я прям не знаю, як це прокоментувати, тому що, ну, все інтерв'ю, а, я нагадую, там 2 частини інтерв'ю. Йо, коли ти дивишся інтерв'ю, і коли Олег Винник розповідає, ну, типу, знаєте, це знову мені нагадує Сергія Бабкіна, коли питання одне, а Олег Винник десь в Берліні відповідає. Де ти є? Ну, я в Берліні. То в ліс? То по дрова. І це також той випадок, коли артисту краще, якщо й давати інтерв'ю, то з великим контролем і проработкою цих питань і відповідей. Тому що образ, який існував в Олега Винника, він це образ. Оце явно дає поняти, що є артист і образ артиста, а людина, яка в цьому образі в житті, абсолютно друга. Типу, я не кажу, що він там поганий. Я кажу про дисонанс оцього всього образу і реальної людини. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто для вас артист в образі, типу, хто грає роль на сцені? Ну то, що Могилевська, можете написати. Хто ще? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені дуже буде цікаво почитати. Я дякую вам, що ви подивились мій топ-10 крінжових інтерв'ю. Якщо знаєте ще якісь інтерв'ю, кидайте посиланечка. Але головне посиланечка, щоб купити мій курс, внизу під відео. Підписуємося на канал, ставимо лайки, нажимаємо на дзвіночки, переходимо в інстаграм, все буде топчик, горобчик. Люблю вас, з вами був я. Ваня Расов. Бувайте!